Найсучасніше і вкрай необхідне медичне обладнання для Ужгородської центральної міської клінічної лікарні. Два нові апарати штучної вентиляції легень, 4 монітори пацієнта, імуноферментний аналізатор, аналізатор критичних станів, 6 кисневих концентраторів та 5 бактерицидних ламп. Усе це придбано за кошти міського бюджету. Одразу після оголошення пандемії в березні 2020 року ми зібрали позачергове засідання сесії Ужгородської міської ради, де виділили 12,8 мільйона гривень на закупівлю необхідного обладнання для Ужгородської клінічної лікарні, для інших клінік нашого міста, які знаходяться на фінансуванні з міського бюджету. І сьогодні ми отримали перші два апарати штучної вентиляції легенів, загальну вартість 2 200 000 гривень. Також ми закупили і кисневі концентратори, і різне обладнання для лабораторії, щоб оперативно проводити аналізи, тому що дуже важливо провести вчасно аналізи і встановити саме правильний діагноз. Нові прилади вже рятують людське життя. Імуноферментний аналізатор дозволяє оперативно упродовж 2 годин діагностувати коронавірус, гепатит та інші захворювання у пацієнтів. Це вкрай важливо, коли йдеться про порятунок людей, постраждалих у ДТП та ургентних хворих. Апарати штучної вентиляції легень встановили у реанімаційному відділенні лікарні. Вони бельгійського виробництва високої якості та багатофункціональні. Завдяки Богдану Сахаровичу і команді його, меру міста, значить, це вся апаратура закуплена за рахунок міського бюджету. Це одні з кращих апаратів, європейські, вони бельгійські. Вони дуже прекрасні в роботі, в розчоті, вони повністю відповідають за хворого, і тим більше, що вони не залежні ні від яких умов. Вони мають і кисневі концентратори, і все допомагає. Тобто ми можемо спокійно підключати будь-якого хворого, надавати йому як наркозні і приймати участь у наркозі, або якщо він на дихальні системи, він його спокійно дихає. Міська влада Ужгорода приділяє максимум уваги медицині. У місті ремонтують і забезпечують усім необхідним лікарні, поліклініки та сімейні амбулаторії. Медицина в Ужгороді стає якісною і доступною усім.